В обласному ТЦК пояснили щоденні рейди громадським транспортом та посилені перевірки на блокпостах. Там зазначили, що працівники воєнкоматів змушені здійснювати заходи оповіщення військовозобов'язаних всіма способами через низьку явку у терцентри комплектування. Людей закликали не створювати штучний ажіотаж, а також самостійно звертатися до ТЦК і не чекати повісток. Нагадаю, останніми днями у соцмережах часто з'являються відео конфліктів представників ТЦК із пасажирами маршруток, тролейбусів тощо.